Михайло. Всім привіт, мене звуть Дмитро, я вокаліст гурту «Барахта» і сьогодні вперше ми в вашому місті. Дякую вам за запрошення. Ми ще не подивилися ваше місто, дуже-дуже хочемо, тому що ми знаємо, що у вас дуже кльові є місця, про які ми вже начитані і наслуховані про це. Що можна про нас сказати? Наш гурт існує 3,5 роки, ми з Києва. Розпочали нашу діяльність ми під, ну, таким першим нашим визначним виступом. Це був виступ на Майдані Незалежності під час революції. І звідти пішов наш, так сказати, творчий шлях. Що про наші можна сказати? Молодий, але дуже амбіційний рок-гурт. Сподіваємось, що наша творчість зацікавить вас. Приєднуйтесь до нас у соцмережах, слухайте нас, читайте про нас, і ми будемо вас намагатися радувати, здивовувати